отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. На Харківщині будують другу лінію оборони. Фортифікаційні споруди зводять за новими проектами Міноборони. Роботи тривають на всіх стратегічних напрямках області. Упродовж 2 місяців планують звести фортифікації вздовж кордону та фронту. Подробиці від Тетяни Доцяк. Посеред поля та посадок простягається довжелезна стрічка окопів. Екскаватор риє протитанкові рови, зводять бетонні вогневі позиції. На Куп'янському напрямку будують другу лінію фортифікацій. Другу лінію оборони будують у найближчому від фронту тилу у разі прориву російських військ. Сюди відступатимуть українські військові і займатимуть оборону. Це взводний опорний пункт із залізобетону. Зверху все накриють деревиною та шаром землі. Звідси українські оборонці вестимуть бій у разі наступу росіян, розповідає Ігор. Він працює над зведенням фортифікаційних споруд. Конструкція досить міцна. На кожному вікні є у нас по 2 бронепластини з внутрішньої і зовнішньої сторони. 3 вікна, які дивляться на напрямок, з якого, можливо, може наступати противник. Конструкції мають витримати обстріл реактивними системами залпового вогню і прямі танкові удари. Проєкт розробляло Міністерство оборони з огляду на побажання військових із передової. Від артилерії, від уламків, від осколків, тобто які розлітаються навіть після ударів керованими авіабомбами тощо, це те, що у нас наразі, те, що ми фактично бачимо на першій лінії там оборони. Перша лінія оборони зведена вздовж фронту, розповідає начальник облвійськ адміністрації Олег Синігубов. Там облаштовують позиції винятково військові інженери. Третя лінія – це оборона довкола міст і селищ. На підступах до Харкова, приміром, її побудували ще у 22-му році. Цю другу лінію фортифікацій зводять цивільні будівельники на всіх потенційно небезпечних напрямках області. Почали роботи 1 березня. Завершити мають упродовж 2 місяців. Для будівництва використовують бетонні блоки, геотекстиль, труби. Ці споруди служитимуть багато років. Харківська область отримала більше 3 мільярдів фактично коштів на ці види робіт. Наразі ми вже виходимо приблизно на 30%, тобто фактично будівництва. Дуже багато часу займає саме процес розмінування, тому що це все на деокупованих фактично територіях, на тих фактично територіях, де велися активні бойові дії. Харківщина готується до можливого повторного наступу росіян. Хоча на півночі області з боку російського Білгорода наразі не спостерігають штурмових бригад, ворог не втратив бажання захопити Харків, каже Синігубов. Окупанти невпинно атакують на Куп'янському напрямку. Через постійні обстріли, зокрема керованими авіабомбами, з населених пунктів Куп'янського району евакуюють людей. Із 135 тисяч, які там проживали до повномасштабної війни, нині залишається чверть. Якщо брати Велику Бурлуцьку громаду, після того, як ворог почав застосовувати активно КАБи, населення почало дуже активно виїжджати. І буквально там за останній місяць у нас населення зменшилось там на 3 тисячі, і зараз залишається приблизно біля 7 тисяч населення. Із 2 громад Куп'янського району – Великобурлуцької та Вільховацької, де оголошено примусову евакуацію, уже вивезли майже всі родини із дітьми. Чи лишаються ще у громадах неповнолітні, перевіряє поліція. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.